Так, триває програма «Я тут живу», і ми продовжуємо аналізувати, яким був 2015 рік для наших земляків, і будувати плани на 2016. Варто зазначити, що 2015 був дуже і вельми активно творчим для деяких миколаївців. Саме такою є наша наступна гостинка. У нас друга Ольга, ще одна Ольга, майстриня творчого об'єднання «Прибужжя» Ольга Тарасова в гостях програми. Ольго, ми вас вітаємо і дякую, що були з нами. Насправді, 2-3 тижні і закінчиться 2015 рік. Перегорнеться остання його сторінка. І вже сьогодні ми можемо пофілософствувати, можливо, так, яким він був для нас. Я знаю, що у вашому творчому житті було багато і перемог, і творчих знахідок, але якими для вас вони були найзначущими? Ну, в цьому році було дуже багато і виставок, як завжди, кожен рік, і майстер-класи були цікаві, але, ну, найцікавішим, от, наприклад, для мене були такі майстер-класи, як, наприклад, у рамках фестивалю хореографічного мистецтва «Миколаївські зорі». Це південно-регіональний фестиваль, і дуже багато дітей було з різних регіонів України. Ми в рамках цього фестивалю давали майстер-клас. Була наша виставка, і майстер-клас давали. Цікаво було те, що зі мною була донечка моя якраз під час цього майстер-класу, і було цікаво, як вона з дітьми, з іншими спілкується. Це було дуже важливо, і як для мене, і як для мами, і для творчої людини. Були відзначені грамотою, подякою. Так. І дуже важливо в цьому році була така виставка «Єдина родина» називається. Зараз немає відзнаки цієї, але наша творча родина Димових Тарасових дворників посіла одне з головних місць на цій виставці. Ця виставка була дуже цікава, вона проводилась, як завжди, в музеї імені Верещагіна. І знов-таки в рамках цієї виставки ще й майстер-клас проводився. Дуже цікавий, ми робили невеличкі такі сувеніри, і моя донька знов-таки була присутня, тому знов запам'ятався. Ми чекали фестиваль. Донечку в нашій студії, але, на жаль, дитина захворіла, але я хочу сказати, що Ольга Тарасова донька відомої миколаївської вишивальниці, і я хочу, щоб ви самі розказали про той досвід, який ви перейняли від своєї мами, Валентини Борисівни Димової, заслуженого майстра декоративно-прикладної творчості України. Це людина, я можу впевнено сказати, що легенда Миколаївщини. Це саме ті наші земляки, які живуть поряд з нами, і вже можна черпати досвід, творчий досвід цих людей. Ольго, між тим, ваші враження від тої атмосфери, яка панує у вашій родині. Тому що вишивальниць зараз багато, зараз модно вишивати, традиції повертаються. Між тим, певні родини, вони наповнені, вони просякнуті певною такою творчою, неперевершеною атмосферою. Я обожнюю вашу маму, але кожного разу, коли ми заявляємо про творчість вашої родини, це можна гортати, як сторінки альбому. Ну, я з дитинства вишиваю. Мені дуже цікаво це. І якось і бабушка, і мама, вони привели мені любов до цієї справи. І ми займаємося не тільки, мама займається не тільки вишивкою. І, до речі, я сама основна вишивка, але ми виготовляємо із соломки різні вироби, виготовляємо із паперу різні вироби. Тобто це, що нам цікаво, от в'язанням займаємося. Тобто все, що руками можемо робити, все робиться. Все робиться. Між тим, ви розумієте, що в нашому краї існують певні творчі династії, де ось ця любов до прикладного мистецтва передається з покоління в покоління. Ольга – це середня ланка між Валентиною Борисівною і донькою. Як ви вважаєте, ось як підтримувати ось ці творчі традиції, і як налаштувати дитину на те, щоб вона переймала їх? Адже наші діти, вони зараз живуть в іншому просторі, вони зараз абсолютно інші, і вони по-своєму, своєрідні, правда? Ну, вони по-своєму сприймають реальність, але все одно, найперше, це приклад свій. Якщо
От у мене, наприклад, Танюшка моя, коли вона бачить, що бабуся вишиває, тітонька вишиває, сестричка двоюрідна вишиває, мама вишиває, а я теж вишивати буду. І оце з двох рочків. Бачу, що я в'яжу, мама, я теж хочу. Тобто, ну, перше, я гадаю, що це все одно от, досвід. Досвід, так. Приклад свій. Якщо дитина бачить перед очима завжди оці вироби гарні, коли вона бачить, як вони відтворюються, як вони робляться. І їй цікаво самої спробувати. Головне – не відбити охоту. Це правда. І ось зараз ми бачимо рушники. Це ваша робота. Це своєрідний також підхід. І скажіть, будь ласка, ось що для вас вишивка безпосередньо і дотримання вишивальницьких традицій? Тому що орнаментальна база у вас дуже величезна і у вас своєрідний підхід до кольорової гами. Ну, кольорова гама там різноманітна, от в усіх виробах, як ви зараз бачите. Але, ну, по-перше, тема. Як обрала тему, потім вже йде колористика і який орнамент підібрати. Наприклад, тут рушник, якщо я брала весільний рушник, мені захотілося... Оце ми бачимо весільний? Це один з весільних рушників, то два весільних рушники. Це якраз рушник на хліб-сіль. Ви бачите яскраві такі барви. Це більше Чернівецька область. Але мені дуже хотілося показати красу, яскравість нашої природи української. Зараз ви бачите рушник, це рушник весільний дівочий, бо тут у нас і лілії присутні, і ось ця квітка, яка символізує сонце. Тобто, коли складається орнамент, ти хочеш частину душі своєї вкласти в цей рушник, і виходить от такий от виріб цікавий. Ви якось готуєтесь до вишивання весільних рушників? Тому що в вишивальницьких традиціях і в традиціях, знаєте, таких досвідчених майстринь, і Валентина Борисівна нас вчила не один раз, що це, знаєте, такий особливий етап, це особливий процес. Іноді навіть сакральна символіка використовується, і майстриня повинна відповідально ставитися, тому що будь-який елемент не такий, і це може вплинути і на долю самої майстрині, і на долю тих, кому вона дарує. Це дуже відповідально. Як? Ну, я на будь-яку роботу налаштовуюсь. Якщо не буде настрою, якщо буде, от навіть поганий настрій, якщо буде у вишивальниці, коли вона вишиває якусь роботу, навіть найпростішу, робота може не вийти. Тому завжди настрій добрий, може включити якусь музику дуже гарну, цікаву, або передивитись якусь спокійну комедію смішну. Я ж кажу, просто це треба налаштуватись, обов'язково, на будь-яку роботу. А на весільний рушник, то... Ще звісно, я, да? Ольго, я знаю, що ви займаєтеся дослідницькою роботою. Ось ви говорите, що відтворюєте орнаментальну базу різних регіонів України. На сьогодні, на якому етапі ви і наскільки цікавими є знахідки? Тому що знаю, що свого часу ви відтворили навіть оцю карту України з точки зору орнаментальної специфіки кожного регіону. Ну, я працюю в школі, в Академії дитячої творчості, і тому зі своїми ученицями я завжди якраз вивчаючи особливості вишивок різних регіонів України, ми завжди знаходимо якісь цікаві орнаменти. І в їх роботах якраз ми це витворюємо, бо кожна дівчинка, кожен хлопчик, який займається, він робить свою творчу роботу. А для того, щоб зробити цю творчу роботу, треба знайти істоки, треба знайти оті елементи орнаменту, з якого буде складати сам цей виріб. Тому дуже багато я разом з ними навчаюсь, дуже багато, ми дуже багато шукаємо цих орнаментів і складаємо. Це дуже цікаво, бо ти пізнаєш своє коріння, ти можеш створити із старовинних таких елементів, можеш такий цікавий сучасний якийсь витвір, що люди дивуються, каже, ну як це ж сучасне, а де ж тут традиційне народне? І починаєш розповідати, а ось цей елемент, і дуже цікаво потім. А діти виявляють ось це зацікавлення саме до традицій. Розумієте, у нас час особливий, своєрідний. Сьогодні ми звертаємося до традицій, але іноді це повертається, знаєте, в бік просто поклоніння певним речовим елементам. Модно носити вишиванки, модно носити віночки і...
На цьому модно і все. Між тим, я знаю, що досвідчені люди у сфері народного мистецтва, вони говорять про те, що кожен елемент творчості, він несе певне наповнення. І ось коли ви говорите про це дітям, ви бачите відгуки, що це дійсно розуміння в їх очах? Відгуки є, тому що ми починаємо з найменших якихось робіт. Навіть листівка, новорічна листівка, от ми зараз якраз з дітьми робимо. Я їм показую, розказую красу навіть оцієї маленької роботи. І для чого ми це робимо? Я їм пояснюю, для чого ця робота буде. Для чого ця листівка буде. І їм цікаво зробити так, щоб сподобалось мамі, сподобалось друзям, сподобалось людям, ті, які будуть дивитись на цю роботу. І це якраз і налаштовує на той творчий потік, який у них потім з'являється. З'являється, так. Бажання і прагнення. Ну, в принципі, 2015-й для вас став своєрідним, ви бачите, скільки досягнень, ви показуєте свою творчість, і кожного разу оновлення йде. Якісь нові зрізи, якісь нові акценти. 2016-й, можливо, знов вже є якісь плани, будуються плани? Ну, плани будуються, тому що саме в цьому році я отримала таку дуже велику нагороду, я гадаю, це грамота Міністерства культури України. Це, я гадаю, дуже висока така винагорода. І я гадаю, що зупинятися не слід. Я буду працювати над тим, щоб свою творчість розвивати далі, щоб дітям розказувати про все, щоб дітей навчати всьому. Я гадаю, що це варто не зупиниться, тому що завжди є якісь такі цікаві моменти, які просто-напросто налаштовують на творчість. Так, безумовно. Дуже багато зараз нас дивляться наших земляків і кажуть, що немає часу. Для творчості немає часу. Буденність нас всмоктує якось, знаєте, вона спрямовує в інші боки нашого життя. Ми займаємося заробітками, ми займаємося якимись матеріальними планами, будуємо. Між тим, ваші побажання для земляків в тому плані, як переналаштуватися і все ж таки з творчої сфери черпати натхнення? Ну, кожна робота творча, вона є частинкою душі людини, яка цю роботу робить. Тому я вважаю, що просто треба трошечки-трошечки знайти, трошки знайти часу і, ну, може, навіть згадати дитинство. Якщо буде такий настрій, як в дитинстві, нічого, ніяких забот, проблем. Ніяких проблем. І просто створити якусь невеличку роботу, от, наприклад, новорічну якусь. І я гадаю, що тоді і щастя, і злагода, і мир, і здобуток – все в сім'ї буде. І обов'язково дітям це прививати. Дуже дякуємо, Ольго, вам за сьогоднішню зустріч, за ваш досвід. Ми бажаємо вам творчих успіхів на 2016 рік. І дуже добре, щоб саме, знаєте, така родинна була творчість, і ви продовжували, знаєте, популяризувати народну творчість, розвивати і створювати, можливо, нові якісь елементи. Тому що буття, наша сучасність, вона вносить корективи в наше життя. І нові віяння – це непогано, це продовження. Дуже дякую вам. Шановні друзі, підходить до завершення програма «Я тут живу». Миколаївщина повниться яскравими, творчими, самобутніми особистостями, які розвивають культуру нашого краю, розвивають соціальні сфери. І дай Боже, щоб 2016 рік став щасливим для всіх, хто живе у місті Миколаєві і для нашої області. До зустрічі в ефірі!